прямому ефірі на каналі ТВ5 Новини у студії Ігор Білашев. Вітаю. Повна готовність у Запорізькій області. Всі 1126 дільниць готові до того, щоб 31 березня відкрити свої двері для виборців. Приміщення обладнані усім необхідним, згідно вимог Кабінету міністрів, Центральної виборчої комісії та законів України. Триває процес передачі уточнених списків виборців на дільниці. З цього ж моменту їх охороняють співробітники Національної поліції, задля того, аби під час голосування не допустити порушень, слідкувати за процесом будуть ще й міжнародні спостерігачі. На протязі 27, 28, 29 передається виборча документація. З моменту, як передається виборча документація на виборчій дільниці, дільниця береться під охорону. І з цього моменту дільниця постійно знаходиться під охороною Національної поліції. До закінчення підрахунку і до того моменту, як виборча документація буде вивезена з дільничної виборчої комісії. Вони відповідають як за охорону громадського порядку, так і за охорону виборчої документації. Тому на кожній виборчій дільниці ми будемо бачити наших працівників Національної поліції. Голоси виборців, що зникають, і все через особливу ручку. Випадки, коли на виборах використовували ручки зі зникаючим чорнилом, вже були. Придбати їх може кожен охоче. В інтернеті до таких предметів навіть пропонують інструкцію для тих, хто хоче порушити закон. За яким принципом вони працюють, наші журналісти дізналися в одній з канцелярських крамниць. Получили с окружной дельницы, с окружного ручки для кабинок в количестве 6. В процессе росписи в кабинках избирателями было установлено, поступил сигнал, что данные ручки в течение получаса или по изменению температурного режима полностью исчезает подпись. Ці кадри були зняті на парламентських виборах 2012 року. Тоді стало відомо про використання на виборчих дільницях ручок зі зникаючими чорнилами. І це не поодинокий випадок. Придбати їх можна чи не в кожному канцелярському магазині. В один із таких ми зателефонували. Мені нужны ручки з исчезающими чернилами. Є у вас в продажі? Господи, да что же это такое? Наверное, очень популярные есть? Аншлаг у нас. Всех спрашивают ручки с исчезающими чернилами. Мы прям догадываться не можем, куда они нужны нашим клиентам. Прям сидят целый день, звонят. Вам черного цвета нужны? А в черном, возможно, вы будете еще подвозить в ближайшее время? Планируете, нет? До какого срока вам нужны? Ну, на этой неделе надо. Понятно, до выборов, до 31 числа. Так мы догадываемся, смеемся с девочками. Після дзвінка ми, власне, прийшли до магазину. Все знімали на телефон. Як розповіли тут, наш дзвінок був п'ятим за день. Якщо ви текст, ви зараз листик положите в морозильну камеру, текст появиться. Або ж, якщо ви напишете цими чернилами щось, і під низу проведете зажигалочку, від тепла текст ісчезне. Так же, якщо ви будете, допустим, скан робити, або ксерокопію, то підпис ісчезне. Ну, будь-який текст ісчезне. Таких ручок у Запоріжжі напередодні виборів президента придбали вже кілька тисяч. Схема фальсифікаторів така. Ручки розкладаються в кабінках для голосування. Запис, зроблений такою ручкою, зникає. Бюлетені стануть чистими. Фальсифікатори або використають їх повторно, або вони будуть визнані недійсними. Таким чином результати волевиявлення будуть спотворені. Якщо людина бажає поставити відмітку своєю власною ручкою, яку вона візьме з дому, то це не забороняється, може бути використана власна ручка, якщо є недовіра до тих приладів, які є безпосередньо в кабінках для голосування. Але ми повинні розуміти про свою відповідальність особисту, і кожен з нас, голос кожного з нас повинен бути врахований. Будь-які фальсифікації з голосами виборців караються за законом. Якщо ви помітите щось підозріле, звертайтеся до членів виборчих комісій, спостерігачів чи правоохоронців. Сергій Онуфрієв, Іван Коробко, ТВ5. Гори пластику та сморід – все це можна побачити та відчути на собі на в'їзді до Бердянська, де розташований полігон твердих побутових відходів. Змінити картину зможуть дерева, які висадили між звалищем та автострадою. Як довго доведеться чекати на гарний краєвид, дізнавалися наші журналісти. Висади дерева врятує екосистему. Так можна назвати ініціативу Бердянського лісового господарства з висаджування дерев біля полігону твердих побутових відходів. Тут на площі у 3,5 гектари з'явилось понад 5 тисяч саджанців, більшість із яких дубки.
У нас, знаете, давно уже была такая задумка закрыть эту свалку и посадить здесь какой-то, ну, парк, не парк, а вот какие-то насаждения. Здесь, кроме дуба, два ряда со стороны свалки – это лох ускалистый, чтобы закрыть пакеты, бумажки все. А первый ряд будет скумпия, кустарник. Більше 600 дерев висадили у день старту всеукраїнської акції «Майбутнє лісу у твоїх руках». До неї долучились бердянські школярі та студенти. Зараз прийшла черга механізованої висадки. Але без ручної праці тут теж не обійтися. Ну, виходить, сантиметрів 20-30 між цими, виходить, саджанцями. Це самосложне. Самосложне? Успівати все це робити. Професіонали своєї справи Юрій Кулик з напарницею швидко висаджують молоді дерева і чагарники. Слідом за ними йде брат Юрія – Сергій. Його роботу не назвеш ручною. Завершальний етап він виконує ногами. Скільки проходить за день кілометрів, сказати не може. Рекорди не фіксував. Плохо прикопані, і їх все одно потрібно придавити, щоб ґрунт сів. Щоб корнева система немного, ну, усадити корнову систему вниз. Та цілий день ходив. По рекорду я не знаю скільки, тому що гони різні і неможливо сказати скільки іменно. Кілька годин роботи і ділянка засаджена. Місцеві сподіваються, що вже через 10 років вигляд полігону твердих побутових відходів може змінитися на краще. Вже такий буде метра 4 дерев'я. Вже видно буде, що дубова роща росте при в'їзді в город. Дмитро Злишевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5. Зверху краще. Можливість побачити пам'ятки історії з висоти пташиного польоту отримали вихованці Запорізького обласного центру туризму та краєзнавства. Задля цього використали квадрокоптер. До першої цього року науково-історичної експедиції долучилася і наша знімальна група. Залишки Микитинської фортеці знаходяться біля селища Зарічного в Оріхівському районі області. Тут бере початок чотириденна експедиція вихованців Запорізького обласного центру краєзнавства. Мы пришли в поход на 3 дня, чтобы узнать больше интересного, узнать свой мир, где мы живем. Ну, у нас будут здесь узнавать экскурсии, будут всякие башни. Да, мы будем гулять, смотреть что-то новое. Интересно, красиво и... Прикольно. Прохладно. З жагою до знань та пригод 14 дітей вирішили провести 3 березневі ночі у наметах подаль міських зручностей. Їду ми взяли, ну, щось швидкого приготовлення. Да. Я, наприклад, взяла овсянку і кашу звичайну гречневу, яка швидко заварюється. Ми будемо розжигати костер, і у нас є там котелок. Да. У центрі їх навчили всьому необхідному для подібних подорожей. Тож поставити намет чи розвести вогнище – не проблема. Да, пищу на костре, все дети подготовлены, они же по несколько лет занимаются в кружках пешеходного туризма, для них это не новость. Наоборот, будет интересно для них, я думаю, в форме экспедиции проводить такие путешествия, тем более с квадрокоптером. Провідна тема експедиції – дослідження оборонних фортець козацьких часів. Загальна довжина маршруту – 60 кілометрів. Кінцева зупинка – залишки Григорівської фортеці, існування котрої діти та їхні керівники хочуть довести науковому світу. Относительно Григорьевской крепости. Долгое время исследователями ставилось под сомнение сам факт существования этой крепости. Остатки ее фиксируются только на картографических материалах. Вот мы сейчас в экспедицию взяли квадрокоптер, вот, чтобы выявить эти остатки, так как на спутниковых картах на местности они не видны. Поэтому мы надеемся с помощью квадрокоптера их выявить. Подобных экспедициях по крепостях у нас еще не проводилось. Для цього з собою взяли сучасний квадрокоптер та вже приступили до навчання. От якщо отак от зробити, то квадрокоптер летить вперед. Якщо отак от зробити, відповідно назад. Этот джойстик поворачує камеру і опускає вниз-вверх квадрокоптер. Придбати таке обладнання вдалося завдяки соціальному проєкту комбінату «Запоріжсталь. Ми – це місто». Керівництво центру отримало грант у розмірі 45 тисяч гривень. Значить, ну хочу, по-перше, подякувати за те, що такий конкурс є в місті Запоріжжі, є в Запорізькій області. Наш центр бере вже не перший рік участь в даному конкурсі. Минулий рік ми виграли грант з квадрокоптером в експедиції «Рідним краєм». І сьогодні от розпочинаємо, як я вже говорив, відповідні експедиції. Вже вдома ці діти перенесуть отримані знання на папір та захистять наукові роботи.
Це дасть нам можливість набагато якісніше готувати наукові роботи нашим дітям, оскільки вони беруть участь в різних обласних, всеукраїнських, міжнародних конференціях. Придбання даного літального апарату дасть можливість готувати наукові роботи на більш високому рівні. Центр туризму та краєзнавства забезпечує своїх вихованців усім необхідним. Цього року у подібну подорож планують зібрати більше тисячі дітей. Денис Кузнецов, Андрій Позняков, ТВ5. Переймають досвід у Запоріжжя. До туристичного інформаційного центру завітали експерти Інституту розвитку міста Полтава. Німкеню Утекарних, яка займається культурним розвитком столиці Галушок, зацікавив досвід саме нашого міста. Для мене взагалі цікавий досвід співпраці вашого міста з німецькими містами-партнерами. І конкретно мене цікавить перетворення індустріального міста в культурний центр, засоби і методи цього перетворення. І я, як експерт, могла б застосувати цей досвід у Полтаві. Представники міської ради зазначають, такий досвід буде корисним і для Запоріжжя. Планують із німецькими колегами в місті-побратимі Магдебург презентувати Запоріжжя і навпаки. Таким чином два міста обміняються досвідом із розвитку туризму. Сьогодні у нас така добра робоча зустріч з представниками Інституту розвитку міста Полтави. Я так зрозуміла з передісторії, що це якийсь проєкт, напевно, був, що колега наша з Німеччини працює у Інституті розвитку міста. Це дуже цікавий досвід. Мені, по-перше, дуже важливо зрозуміти, що це був за проєкт, як це зробити, тому що нам це теж не буде заважати. Відкрите підприємство. Відтепер кожен охочий має змогу подивитися, як працює запорізький металургійний гігант. Відбувся другий індустріальний тур на підприємство. Власними не тільки враженнями ділиться Анастасія Остапенко. Індустріальний тур починається з диспетчерської комбінату «Запоріжсталь». Тут на величезному екрані можна побачити усі виробничі процеси металургійного циклу за допомогою унікальної системи візуалізації «Підприємство на долоні». Зеленим відображена роботоспособність машин. Якщо вдруг з машиною щось відбувається, система в течение 70 секунд передає інформацію, вже загорається красна лінія. Далі екскурсанти вирушають безпосередньо на виробництво у цех гарячого прокату. Тут при температурі більше 1000 градусів Цельсія виготовляють металеві смуги. Потім вони потрапляють до цеху холодного прокату. Зараз ми бачимо вхідну зону. Тут рулони по шагаючому конвейеру, вже охлаждені після ЦГПТЛ, подаються на задачу для НТА-4. Тут прокату надають необхідних замовникам якостей. Гостям пояснюють усе, до найменших подробиць. Ну, интересно этот процесс вообще, как делается все-таки большой такой завод. Довольно-таки интересные цеха, интересно, как это все производится. Причем в таких габаритах и очень многое уходит за границу. Відвідувачі екскурсії кажуть, масштаб виробництва неабияк вражає. Увидеть, почувствовать, понять всю трудоемкость, всю сложность технологий, все масштабы того, что вообще происходит совсем рядом с нами. Когда оказываешься на таком предприятии, лишний раз подтверждается то, что Запорожье – индустриальное сердце Украины. Наприкінці туру гості завітали до невеличкого зоопарку біля управління залізничного транспорту комбінату. Если брать зооуголок в размер промышленного предприятия, туда, конечно, замечательно, что есть такие места релаксации и вообще, когда техногенщина граничит с живой природой, это всегда здорово. Когда они взаимодействуют и не мешают друг другу, это еще лучше. Відвідати Запоріжсталь може кожен охочий. Потрібно звернутися до туристичного інформаційного центру, що на проспекті Соборному 151. Детальну інформацію можна дізнатися за номером, вказаним на екрані. Анастасія Остапенко, Андрій Снісаренко, ТВ5. Продовження українського драматичного серіалу «На лінії життя» дивіться одразу після новин на ТВ5. Це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті tv5.zb.ua. Студія працював Ігор Білишев. Побачимося о 17:00.